Сейчас тебе под люком вырежу. Головне надто стіни розтопляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Мастер, ну? Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Якщо так і надалі буде, в труні я бачу ваш хвалений Клондайк. Товар, який варти підкидали, раз тут не розтихай їм рит, але ж засада. То без шишок, курва, то кашич. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! А тепер музикальна пауза. Щось не подобається мені тут. Не те, що не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Ай, ото славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. The mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Hello, good hunting. I'm listening. Sup? Ah.
ну нормально, що тут? Раз нема, значить людей звірина бігає, та аномалій купа. Значить можна усяке лайно гамузом валити. Там... З артефактами тут, звісно, жарніше буде. Але оце треба, що нести до... See you around! А в місцевих ціни... Та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати. Ех, без музики і радості нет. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, а те злобные чуваки, здорово, что помешают. Брате, ты что-то рассказать хотел? Wonder again. Повторите, бо топ зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Howdy ho. Оце май. В расход у меня пойдет! Скоро тебе крышка!
значить день, партійні. Тут нема розуму. I'm listening, man. Недоумок або долови. Зону під контроль. Обалдіть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого стараються? То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Hey there! Так хай їм хресті кляки долговці вже запарились. Самі по-людськи не живете. Later! Дідько з вами іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чортові. I'm listening. Дістатися б до крихи, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Здоров був, брате! Ти щось розказати хотів? Люди, виручайте!
Чекаємо! Не спати, піпл, може ще наскочити! Ой, боже! Чекаємо, лише... Кінчай, гада! Ай! От, лайно! Ой, боже, блін! Ховай, зараз я тебе вбиваю! Ще трохи почекаємо. Усе, ти труп! Thank you.
зону під контроль. Обалдеть, за автомат. Шутини не доходить, для кого стараюся. Дістатися б до Прип'яті, скільки ти всього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Опа! Лівер попер! Зараз ти у мене кров'янкою умийся, фраєр! Білому світі жити, і нащо я тільки з мамчиного пуза вилізу.
Well, spill it! Кляті долговці вже запарились, самі по-людськи не живете, ну то йдіть козлами, іншим хоч жити давайте, ну, фанатики чортові. Вода, руки откуда зараз? Жаль, тільки довго. Докер, if you want to enter, holster your weapon. Зота, руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з долговцями сі тусує. Соп! See you around. Come on over, bro. Ні, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фуфло одне, але ж із шкіри бреться все б йому командувати. Особливо наверх підчекли. Ну ти йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армії йому якраз і місце. Pop in sometime, it can be fun around here. На що я тільки з мамчиного пуза вилив? Та хай їм грець, ці кляті долговці вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козлами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чорти. Їм грець, ті кляті долговці вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козлами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чортові. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся.
Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під одним дахом живе. Не значить ідей, партій. Тут нема розуму, значить недоумок або долг. Зону під контроль. А балди з автомата. Що до них не доходить для мого грайці? Надто стіни розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Я, ну хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заздоїть. Хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм греться, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючий. Wonder again. Stay out of trouble.